Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогоднішнє відео буде трохи таке авантюрне. В чому складність і в чому така авантюра трошки заключається. Є в мене такі два вулики. Їм вже приблизно по 10 років. Коли я їх робив із оббивка таке ДВП. От. Це навіть не фанера, а пресована бумага. За цей час, красив я їх постійно. Вони, зробив відвод води. Тобто вони протримались, але прийшов час, що потрібно вже цю фанеру міняти. Значить, по бокам там фанера, тому там кріпко тримається, я міняти не буду. А перед і зад в двох вуликах я ось замовив в магазині таку фанеру, товщина десь 6-8 мм, біля 7 орієнтовно, приблизно я розміряв і тепер потрібно замінити. В чому авантюра заключається? А тут по 2 сім'ї в кожному вулику проживає. І от відселять їх кудись, шукати вулики, шукати якісь ящики, тратити додатковий час, витрачати. Чи можливо це зробити прямо з бджілками? Тобто, можливо, вони мені дадуть це зробити. І ще один нюанс. Тут, до речі, внизу підлога теж із ДВП. Тобто пресована бумага. І от 10 років нормально тримається. Бока тут фанера. Фанера теж нормально тримається. Далі ще один нюанс. Верхні льотки, як показала практика, вони не потрібні. Тому з внутрішньої сторони я забив такими вставками. От з цієї сторони і з цієї сторони. Це 2 сім'ї через сплошну перегородку. Ось тут сплошна перегородка і в мене проживають тут 2 сім'ї. Тому верхні льотки я робити не буду, зроблю тільки нижні льотки. От. Оце така задача. Да, подивимось передню стінку. Отак інший вулик виглядає. Отак передня стінка я постійно підкрашував. Видно, що це бумага. Видно, що бумага. І оце нам прийдеться це все знімати і нову сюди фанеру ставити. Цей і цей. Так, почнемо з цього вулика. Так. Почнемо з задньої стінки. Ідемо. Я на всякий случай тут приготував маску. Я думаю, що вона мені згодиться. І так, поїхали. Так, я тут приготував кучу інструменту. Можливо, ще прийдеться мені бігати за інструментом, тому що це ж так. Скільки я його взяв, а скільки мені ще потрібно буде. Тут що? Тут я буду швидко робити, тому в основному це, як кажуть, ламати, не будувати. А потім вже будемо розбиратись. Так, є з цієї сторони. Швидше відійшла. Я буду максимально швидко робити, але звичайно що ж. От вона вже тут порозкисала, ця бумага, а в нас постійно дощі йдуть. Тому оце так. Вона мокра ця ДВП. Але вона якби повністю, як можна сказати, своє віджила і своє віддала. Тобто, так, а там видно, отут 40 мм вставки із пінопласту. Тому вулики утеплені, добрі, гарні. Єдине, що, звичайно, тепер
прийшла пора поміняти обшивку. Ось я зняв задню стінку. Не встиг прибрати, то потім приберу. Значить, дерево ще тут нормальне, видно каркас. Це утеплення 40 мм, я вже говорив. Пройшов трішки болгаркою, трішки тут підчистив. Бджілки на мене, ну, якби ведуть себе спокійно, мені не мішали в роботі. Так, ну і тепер починаємо оббивати. Тут я раніше заміряв все, замовив, мені вирізали в магазині таку фанерку. І тепер головне правильно її виставити. От. Саме головне правильно її виставити, щоб вона чітко-чітко в мене стала тут. От, не вище, не нижче. От я почав оббивати, починається дощ у нас, тому трішки покажемо. І далі вже в кінці. Так, бджілки ведуть себе нормально. Зараз відкриємо, подивимось. Ось я б'ю, стучу. А ну подивимось, бджілки. Бджілки. Ау. Веде. Ау. Ну от я оббив гвістками фанеру з усіх сторін. Прибив вуголки пластикові з цієї сторони, з цієї. Ну і тут два гвістка ще забити. І в принципі буде достатньо, але ну, я покажу. Ось відкриваю вулик. Так, один десь отут зараз. Зараз заб'ємо. Так, є. І один ще з цієї сторони. Десь тут. Так, візки гнуться. А вони тонкі. Так. Все, бджілки ведуть себе нормально, як ми бачимо. Що лишилось? Бокові я сказав, я їх тільки трошки болгаркою пройду і покрашу. Все. Бокові стінки готові, задня готова. Лишається передня стінка. Переходимо. Перше потрібно зняти кріплення криші. Далі знімаємо верхні прильотки. І знімаємо верхні загороджувачі для льотків. Так, ну тут. Ну, трішки я зриваю тут. Так, тепер потрібно зняти нижні прильотні досточки і льотки. Тут складніше, тому що ну, бджілки ж, звичайно, що будуть не дуже нам раді цьому. Ну, але ну що, вдягну маску. Якось так. Але працювати треба. І ну, не хочеться їх кудись переселяти. Я краще поделікатніше з ними, але ну, якось так. Так. Наскільки це можливо, звичайно, в цих умовах. Так, одну зняли. Так, знімаємо другу.
пчолки. Розходьтеся. Ідіть собі, я вас тут покладу, а ви собі розходьтеся. Так, ну і тут, тепер тут ці загороджувачі, додаткові загороджувачі. Знімаємо. Ну, ідеально зняти не вийде, тому що, ну да, воно ж, по-перше, щоб бджілки мішають, а по-друге, що і взагалі. Отак. Один і другий. І єсть. Знімаємо уголки. Пластикові уголки. Так, єсть. Один уголок. Можна зразу і починати знімати. Так би просто зняв і все. А так ця будівельна піна, вона тримає. Ну отак. Потихеньку, потихеньку. Отак. Потихеньку будемо знімати далі. Так, ось я зняв передню стінку, бумагу цю ДВП і трішки зачищаю болгаркою, щоб гладенько було, щоб мені фанерка добре лягла тут. Тепер саме складне, нам потрібно верхніх льотків не буде, я їх закладу і заб'ю. А саме складне розрахувати і вирізати нижні льотки, щоб вони чітко співпали. Ну, для цього у нас буде маленька хитрість. Я отаким от чином зараз виставляю і роблю такі мітки, наскільки я їх попаду. Десь так. І з цієї сторони так само. Зараз. Так. І з цієї сторони. Так. А тепер слідуюче потрібно зробити. Піднімаємо наверх. Піднімаємо наверх і тут виставляємо чим рівніше тут. І трішечки нижче. Так, і тут робимо замітку раз і замітку два. Точно так же з цієї сторони замітка раз, замітка два. Все. І тепер я провожу лінії так і так, перпендикулярно, і буду вирізати льотки. Тепер розмічаємо.
Так, і це тут в мене розмічено, де пробивати гвоздики. Гвіздки. Так, тепер лишається просверлити отвори і вирізати точки. І вирізаємо точки. Ну ось і все. Льоточки я вирізав. Лишається їх трошки терпугом там чи чим підправити. Єдине, спішив на камеру і отвір просверлив в іншому місці. Ну, але нічого, ми тут зафарбуємо. Чим-то туди, щось туди розмістимо і буде нормально. Так, оббиваємо. Бджілки ведуть себе нормально, як бачимо, дають працювати. Лишилось уголочки оббити пластикові. Тут я льоточки, загороджувачі. Тут гарненько зроблю. От, прильотні дощечки поприбиваю і пофарбую. І в принципі все. Тобто, що ми довели? Довели то, що якщо бджоли, правильні бджоли, тільки це правильні бджоли, якщо вони живуть у вулику і хочуть добре перезимувати, то вони дають господарю, дають бджоляру зробити їм краще. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На цьому все, пока.